У лікарні Дніпра рятують волонтера з Німеччини, який потрапив під ворожий обстріл. До нашої країни Рубен приїхав декілька місяців тому, аби допомагати українцям. Днями група волонтерів поїхала на Донеччину з благодійною місією. В дорозі їхній автомобіль обстріляла російська армія. Що пам'ятає постраждалий добродій та як себе почуває – далі у сюжеті. Німецький медичний волонтер Рубен Мавік та волонтер зі Швеції Йоган Матіас тир дивом вціліли та вибралися з палаючої автівки. Її обстріляли росіяни ракетами. Поранені вони пройшли пішки декілька кілометрів у пошуках допомоги. Шведа Йогана Матіаса з опіками та пораненнями доставили в одну з дніпровських лікарень. Іншу – 20-річного Рубена у стані середньої тяжкості. З лікарняного ліжка хлопець згадує про жахливі події того дня. Напевно, нас збила противотанкова ракета, але я не впевнений. Я зміг звільнитися з машини разом з другом, пройти кілька миль і безпечно дістатися до українських військових. Ми їхали з місією до цивільних, аби дізнатися, якої допомоги вони потребують. Ранком 9 вересня екіпаж їхав на Донеччину у село Іванівське. В автівці був волонтер з Канади Ентоні Ігнат. Він у 2022 році продав свою автівку та приїхав сюди допомагати українцям. Йому було 58 років. У салоні була і 32-річна іспанка Емма Ігуаль, керівниця гуманітарної організації, волонтери якої працювали у Донецькій та Херсонській областях. Чергова російська атака, той страшний день, забрала їхнє життя. Російський обстріл знов-таки підтверджує, наскільки близькою є війна проти України для усіх світі, хто дійсно цінує людське життя і хто бажає спільним моральним обов'язком людства зупинити терор і перемогти зло. Рубен наразі у стані середньої тяжкості. У нього опіки кінцівок та травма плеча. Однак прогнози лікарів тішні. Стан постраждалого стабільний. Опіки першого-другого ступені, 20% тіла. З опіками ми робимо все можливе, щоб пошвидше відвидужав, тому що є ще поранення плеча, м'яких тканин, і все зробити, щоб підготувати його до евакуації. Вже за кілька днів Рубена евакуюють на подальше лікування до Німеччини. Однак сам німець говорить, що після одужання хоче повернутися до України, аби продовжити допомагати людям на прифронтових напрямках. Водночас на сторінці гуманітарної місії повідомили, що Емму Ігуаль нагородять орденом Ізабели Католицької посмертно. Вікторія Вахрошина, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».